Ми з вами сьогодні знаходимося на навчаннях одного з наших підрозділів. Херсонець, доклад! Доклад по штурму! Хлопці цього підрозділу приймали активну участь відсічі збройної агресії Російської Федерації на Авдіївському, Мар'їнському напрямках, також на Волноваському напрямку. Зараз ми тренуємось, знову проходимо підготовку для участі в бойових діях. За ученням FPV-дронів, за ученням розвіддронів, за ученням всіх вогневих засобів, які будемо використовувати в зоні проведення бойових дій. Такі ситуації відбуваються щоденно, можна сказати, що годинно на полі бою. Працюємо групами, злагоджено. Всі групи повинні бути як часовий механізм. Нашу задачу ми, я сподіваюся, виконали. Готуємося відбивати, готуємось забирати назад всі свої землі, щоб вибити окупанта повністю з нашої землі. Ви ведете спостереження. І сержант – це хребет війська, тому що сержант керує боєм безпосередньо в траншеях. Здача офіцера – це керування боєм з командно-спостережного пункту, планування операцій. Освобождати територію, повертатися додому. Тільки в Маріуполь. Пройшов Афганістан, Ічкерію, воював за Україну і до сих пор воює. Раніше ми якби в горизонтальній площині маскувалися, і нам цього вистачало. Тепер нам треба ще думати, що у нас над головою, натягувати якісь тенти, щоб нас не побачили дрони. Антиматеріальних багато задач, наприклад, якісь знищення камер ворожих, ретрансляторів. У нас були самі полтинники 50-й калібр. Він дозволяє знищувати бронетехніку, там БТР, БМП, до кілометру він її пробиває і підпалює. Я от влучав на 1700 квадрат 40 на 40. Навчання по евакуації пораненого прямо з поля бою. З тієї сторони буде прям симуляція, що проходить на полі бою, потім транспортування його на пункт сортування. Тут у нас проходять навчання вже по огляду медичному, по наданню допомоги першої. Ну, а далі буде евакуація на транспорт. Приїхав, почалась повномасштабна з Польщі. Брав участь у бойових діях. Три ротації було. Працьовуємо евакуацію. Добре, що взагалі є можливість проводити такі навчання. Це показник того, що армія дуже розвивається. І зараз, після 2 років війни, я бачу, як дуже багато речей стають набагато кращими. Мені 19 років було, як війна почалась. В березні 22-го пішов в військкомат і потрапив у прикордонники. Уже 3 ротації було на сході. Ми тренуємо новий підрозділ в повному складі, з цими новачками також. І вони відпрацьовують всі ці навички, і тільки потім, коли ми йдемо на Донбас, уже в новому підрозділі вони виконують бойові завдання. Є люди, які навчалися півроку, навіть рік перед тим, як потрапити на фронт. Тому вони були готові. Я був там на сході, і я бачив, які міста лишаються після росіян. І я не хочу, щоб після Мар'їнки був Харків, після Харкова Полтава. Це мій дім. Я не хочу, щоб вони туди дійшли. Навчання пройшли на гарному рівні. Ми будемо продовжувати тренувати наших хлопців для того, щоб вони змогли в реальних бойових умовах дати гідну відсіч. Краматорський прикордонний загін зараз входить в нову структуру для більш доцільного використання нашого озброєння та техніки, яку ми будемо отримувати, та здійснюємо набір військовослужбовців та всіх бажаючих цивільних, які хочуть приєднатися до нас. Будь-хто з осіб, людей, які хочуть приєднатися та стати на оборону держави, можуть не сумніватися, що вони за своїм навіть цивільним фахом знайдуть собі тут гарне місце. Ми набираємо не тільки людей, які вже вміють стріляти, ми навчаємо. Військовослужбовці проходять курси як на території України, так і поза межами України.